Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Щиро вітаю вас з 16-ю річницею 3-го тисячоліття від Різдва Христового. Бажаю вам доброго здоров'я, щастя та успіхів у духовному освоєнні видимого і невидимого світу. Нехай досвід передуючих генерацій мислителів всіх часів і народів допомагає вам в цій справі. Сподіваюсь, в новому році ми продовжимо знайомитись з поглядами, уявленнями та вченнями філософів нового і новітнього часу. Звернемо особливу увагу на особливості філософського мислення представників української діаспори 19-20 століття в Сполучених Штатах Америки та Канаді. Також розглянемо філософські погляди, уявлення та вчення професорів філософського факультету Московського державного університету імені Михайла Васильовича Ломоносова, де я навчався в 1964-69 роках в якості студента, потім аспіранта 1972-75 роках. Предметом нашої розвідки будуть також філософські думки провідних вчених-філософів Київського та Донецького національних університетів, з якими я мав можливість спілкуватися.